Чим бажання стати кращим відрізняється від спроби бути ним? Та чи можливо відмовитися від минулих звичок заради кохання? З'ясує Віталій Віхоть. Віталій Віхоть, 35 років, місто Львів. Працює менеджером з продажу автомобілів. Продовж 5 останніх років Віталій зустрічається з Марією і вже готовий освідчитися. Але жінка стверджує, що боїться брехні, яка заполонила їхні стосунки. Марія переконана, все почалося з обману, будувалося на зрадах і тепер вже навряд зміниться. Проте Віталій впевнений, повернути довіру у стосунки можливо. Саме заради цього він і погодився пройти поліграф. Але ж яким обіцянкам коханого можна вірити, а до чого краще не дослухатися більше ніколи? Віталій, вітаю. Будь ласка, добрий сідайте. День. Чому ви тут? В першу чергу доказати своїй дівчині Маші, що я перестав зраджувати і можна мені довіряти. Впевнені в цьому? Так. А у Марії є привід вам не довіряти? Так. Ну що ж, давайте зараз познайомимося з тими, хто прийшов сьогодні вас підтримати. Давайте. Добрий день, я Марія, дівчина Віталія. Привіт, я Діана, подруга сім'ї. І Мар'яна, племінниця Віталія. Так. От я не знаю, кого ви, дівчата, тут будете підтримувати, Марію чи Віталія? Подивимося в процесі. Слухайте, Марію, та що, зраджував? Ну, було. І ви все одно пробачили? Ну, то не були такі повноцінні відносини, в яких ми вже планували щось. Це були початки, де ми придивлялись один до одного, дивились, чи треба нам ті відносини. Ну, то ви придивилися, бачите, зраджує. Навіщо далі дивилися в його бік? Щось тягнуло в його бік. Ага. На даний момент він хоче створити сім'ю. Для того, щоб створити сім'ю, треба, як мінімум, оприділити, ще одна жінка треба, чи жінки всі треба. Правильно? Крім цього, я є мама, я виховую 8-річну дитину. Як її звати? Аня. Відповідно, мені треба чоловік, який буде біля мене і біля дитини, а не буде собі гуляти і влаштовувати життя ще десь збоку. А чому ви йому не вірите? Навіщо йому детектор брехні? Він прийшов і сказав: Марію, більше не буду. А ви? Ну, добре. Ну, якби була довіра, відповідно, я б не підозрювала, що далі так може бути. А як ви раніше дізнавалися про його зради? Через телефон, наприклад. Повідомлення прийшло, він ванін. Правильно? Так. Я його побачила. Відповідно, коли пише цьомки-бомки, ясно, що то не друзі написали. Ось, крім цього, звісно ж, були розмови десь, які я чула і робила висновки. Потім я вже напряму задавала питання йому, ну і він признавався, так було. Жіночу інтуїцію не обманеш. Давайте з цим розберемося. Але перед цим нагадаю вам правило. Окрім того, що ви можете довести Марії, що ви їй більше не будете зраджувати, ви ще можете виграти 100 тисяч гривень. Але за умови, що чесно відповісте мені на 21 питання. Всі питання розподілені на блоки. В кожному блоці своя кількість запитань та свій фіксований виграш. Перший блок – 6 питань і 5 тисяч гривень. Перед самим тестом Віталій дуже сильно хвилювався. Проте, за показниками шкірного опору, я з'ясував, що це не зв'язано з його намірами брехні. Це зв'язано з чимось іншим. Що ви шукали в стосунках з жінками? Мені тяжко відповісти на це питання. Я готовий поставити вам перше питання. Увага, питання. У стосунках з жінками ви шукали фінансовий зиск? Так. Да. Так. Да. Силіконку знайти, яка б забезпечена. Так.
Це правда. Навіть ніхто не хлопає. Неочікувано. Так? Марія, ви знали? Здогадувалась. Я і тоді говорила, що мені досить дивно, коли чоловік не може досягти щось сам, а готовий якось жити з жінкою заради фінансової вигоди. Тобто, щоб вона йому машину купила, квартиру, і він просто задовільняв її потреби. Ну, для мене це дико як тоді, так і зараз звучить. Ніколи б не подумала по Віталіку, що він шукав відносини з жінками через фінансовий зиск. Неочікувано дуже. Бажання познайомитися з якоюсь такою силіконовою жіночкою, яка їздить на каєні. Ну, або там на X5, ну, ага. Мені там не принципово, чи то. Головне, аби не на дев'ятці, так? Ну, і не на Ланосі. Чому саме жінки мали б вас забезпечувати? Дурне бажання. Ну, так зараз люди так живуть, так? Скажіть, Марія, а як ви познайомилися? Випадково. В маршрутці познайомилися. Він був водієм маршрутки, а я пасажир, звичайно. Ага. І ви передавали за проїзд? Ні. І він каже, чому так мало? Ага, дайте ще. Ні, трошки інакше було. Я зайшла, сіла в кінці автобуса, нікого з людей не було, і він був за рулем, відповідно. Він каже, чому ви там самі будете сидіти, присідайте біля мене, поговоримо про що, щоб не було скучно їхати. Так і познайомились. І про що ви тоді говорили? Та про все. Про погоду, про проїзд, про тарифи. Чим вам сподобалася Марія? В неї круті очі. І зовнішність класна. Вона симпатична дівчина. Наступне запитання. Ви наважились на стосунки з Марією, бо більше нікому не були потрібні? Скільки ви вже живете разом? 5 років. Ну, та я рахую, ні. Так. Так? Особливо після того, як помер дідо. А ну, що не було після того? Це правда. Була, але це тоді були такі відносини, це останні, ну, після смерті діда, 2 роки, це був просто ад. Дівчата, про що ви там розмовляєте, мені цікаво. Я думала, чи правда, чи все-таки ні. Ну, правда. Ну. На ваш погляд, чому ваш дядько вважав себе нікому не потрібним? На той час, як він починав відносини з Марією, це було 5 років приблизно, можливо, на нього так вплинула смерть батька. Ну, мені так здається. Тоді в мене якісь одні відносини такі були, короткотривалі, другі короткотривалі. В мене не було такого, що я міг по душах поговорити і відчувати жіночу підтримку. Не тільки там, коли в тебе є гроші, коли в тебе все класно, коли все окей, там друзі, віскі, більярд там, і тому подібне. А від Маші я відчув ту підтримку навіть в ті моменти, коли не було грошей, і реально там було скруто, і людина там не казала, що вон ти баран, ти йди зароби, бо от інші заробляють, хтось там на каєні їздить, а ти там на маршрутці. Ну, це вплинуло на те, що реально вона мене підтримувала в будь-яких моментах, які би не були в житті. Коли ви це зрозуміли, що вона вас може підтримати, що на неї можна покластися? Ну, це в процесі вже, от коли ми почали жити разом. А навіщо ж тоді зраджували? Ну, тому що от я вів такий спосіб життя. Поганий, щоб не сказати хреновий. Відмазка, ні? Ну, тоді якось модно, там пацани, дівчата, вечірки. Ну, а чи не боялися ви втратити жінку, на яку можна покластися, з якою можна поговорити по душам? А я в цей момент не задумався про це. А давайте я вам поставлю наступне питання першого блоку. Увага, питання. Вам соромно за те, що Марія сама сплачувала спільно взяті кредити?
так. Це правда. Був період, що займався автомобілями там, на євро-номерах, ну, тобто перепродаж автомобілів, відповідно, не вистачало ресурсів, і ми взяли кошти з стерилітки. Потім там, після прийнятих владою законів, що там з євробляхами трохи було все... Бізнес накрився. Бізнес накрився, так, і частково там і дещо пішло в мінус. І кредити, борги залишились. Тобто... А чому Марія мала платити по кредитам? Вона не мала. Тобто, вона не мала, вона просто платила. Ну, це не було примусово, там, що зобов'язував хтось до того. То не то, що змушував сплачувати. Кредити були на мені. Це по-перше. Я відповідальна людина розуміла, що їх треба гасити. Ні, то відповідно будуть відсотки наростати, потім взагалі не розберемося. Виходило так, що декілька місяців вона частину своєї заробітної плати видавала на оплату. Це тривало лише декілька місяців? Чи більше? Ні, це було там до півроку часу. Слухайте, ну ви розумієте, так, різницю між декілька місяців і півроку. А от зараз у вас спільне господарство? У нас завжди, тобто є гроші, треба бери. Нема такого, що хтось там окремо то є мої гроші, а окремо то є їх гроші. То є спільні гроші? Ну, то так, спільні. Скільки ви заробляєте? В середньому там може бути $700, може бути там $1000, може бути півтора, може бути 2000. А чи достатньо вам, Марія, тих грошей, які заробляє Віталій? Так, достатньо. Достатньо поїсти, вдітися, погуляти, десь посидіти. Ну. Але ж у вас зростає донька, яку треба вчити. Знаю. Потім там приданне їй збирати. Не в грошах проблема, знаєте, на даний момент. Гроші то таке. Якщо треба буде заробитися, гроші будуть. На даний момент у нас проблема в недовірі. Він перший як людина мене зацікавив, а не як мужчина. Я навіть не розглядала його як мужчину на той період. У мене була сім'я, у мене з чоловіком були проблеми, які він не хотів вирішувати. Ну, я розумію, що це незручне питання, але... Ви зраджували своєму чоловікові з Віталієм? То не була така зрада, як ви собі думаєте. Коли сталося так, що ми переїжджали до Львова, ну, в принципі, на мою квартиру з дитиною, то чоловіку було байдуже до всього. До ремонту, до мене, до будь-чого. В той момент якраз я познайомилася з Віталієм. І він багато мені допомагав. Ми там і могли разом і обої поклеїти, шпакльовку поздирати. Увага, запитання. Ви думали про те, що чоловік Марії наклав на себе руки, дізнавшись про її зраду з вами? Так. З цього питання він мені не говорив. Це правда. А чому ви вважаєте, що чоловік Марії наклав на себе руки саме через вас? Тому що, можливо, це було якийсь один, ну, якийсь крок там до цього. А ви знали, що Марія заміжня тоді, коли допомагали їй шпалери клеїти? Так. Я ж говорив, я тоді вів такий спосіб життя, що мене це ніколи не зупиняло. Це не було для мене якась рамка, що там жінка одружена. А як ваш чоловік дізнався про стосунки з Віталієм? Він більше знав, що ми спілкуємося. Можливо, здогадки були, так. Тому що він знав, що є там людина, яка мені допомагає. Ну, якось так сталося. Що була не тільки вже дружба і спілкування, а виникла і симпатія якась. І, відповідно, я побачила, що мужчини не тільки можуть байдуже ставитись до своїх жінок, а навпаки, допомагати, піклуватися, бути поруч, коли вони потрібні. Напевно, тому от не втрималась.
Але мужчина, який хотів би зберегти сім'ю, правильно, якби він бачив, ага, там хлопець приходить, весь час допомагає. Ну, всяке може бути. Він би не ходив тоді своїми друзями в той час, а він би був біля мене, і мені він би допомагав. Чому ви тоді не розлучилися, якщо все не так, як би ви хотіли? Чесно кажучи, все до того і йшло. Тож не просто так сталося, що я переїжджала чи ще щось. Це були розмови про це. Відповідно, я говорила, що мене не влаштовує той спосіб життя, який я веду. Мене не влаштовують ті умови, в яких росте дитина. Людина не дослуховувалась. Таню то вбило. Якби я знала, що воно було, я б не приїхала сюди. Він би сидів тут сам на кріслі. А ви з ним були особисто знайомі? Особисто був. А за яких обставин познайомилися? Ну, там, коли привезли газову плитку підключати, і якось так він тоді був в хаті, треба було підключити, я покликав товариша, бо там треба було газовий шланг закрутити, і він тоді якось там, давай зганяю в магазин, тобто майстрам треба щось там налити, чи там щось такого плану, чи вечерю накрити, от. Якось так воно було. Він не намагався з'ясувати з вами стосунки, чого ти чіпляєшся до моєї дружини? Ні, тобто він навпаки якось хотів віддячити за цю допомогу. Через який час ви почали жити разом? Ну, там приблизно рік. А вже знайомі скільки років? Біля 5. І він ще досі не зробив вам пропозицію? Ну, як бачите. Та навіщо ви до нього придивляєтесь? Ну, а як так? Ви 5 років з чоловіком, тим більше, що у вас є дитина, і він якось не визначився. Не все так погано, як здається. То, що чоловік там зробить пропозицію одруження, а потім через півроку розбігаються, ну, я не вважаю це варіант. На даний момент я можу сказати, що ми досягли дуже багато чого. Ми і проводимо час разом, цікаво. Дитина деколи більше розказує йому, ніж мені, що саме головне для мене було. Щоб ми були разом цілісне, а не поокремо. Наступне питання. Ви впевнені, що Марія саме та жінка, з якою ви хочете створити родину та народити ще дітей? Так. Ми зараз дізнаємось, чи це правда, я прийняв вашу відповідь, але от зараз теж таке серйозне питання про наміри Віталія щодо вас. Він вважає, що ви саме та жінка, з якою він хоче створити родину та народити ще дітей. А якщо він обманює сам себе, ви як до цього поставитеся? Ну, то нормально, коли людина хоче вірити в щось. Правильно? Якщо навіть це і не є правда, значить людина мусить іти до того, в що вона вірить. Можливо, з часом там нас теж відносини не побудували за тиждень. Ми йшли певний період часу до цього. Ну, добре. Давайте дізнаємось, чи це правда. Це правда. Я все дивуюсь і дивуюсь. Щось вони незадоволені, я так, бачу. Так. Щось у вас така реакція неоднозначна. Ми, напевно, більше здивовані, а не то, що незадоволені. А чому ви здивовані? Ну, тому що я навіть не впевнена в тому, що я хочу з цим мужчиною щось мати. Ну, так... ну, колись Віталія до дітей зовсім, там, до сім'ї було інше ставлення. Але коли я почала бачити, як він ставиться до дочки Марії, ну, у мене почали от, приходити такі думки, що дійсно, можливо, він же готовий до сім'ї і готовий до дітей. А які, до речі, стосунки у Віталія з вашою донькою? Ну, дуже хороші. Ну, вони дійсно, вони як рідні, я не знаю. Вони і бавляться разом, можуть їсти вечерю готувати разом. Я десь там була на роботі, прогулянки разом.
Скажіть, Віталій, у вас був легковажний погляд на стосунки. А тут в вашому житті з'явилася не просто жінка, а й жінка з дитиною. Як ви взагалі до цього поставились? Досить нормально я до цього ставлюсь. Для мене дитина – це не є якась перешкода. В той момент, коли ми почали жити разом, їй було 3,5 роки, і вона настільки, я до неї прив'язався, і вона до мене прив'язалася, що ми дійсно такі досить близькі, ми в першу чергу як друзі. У нас нема такого, що я там їй на щось можу насварити чи ще щось. Я от хочу з нею бути другом, і ми досить нормально ладнаємо. Вона досить класна мала. А як ви познайомились? Це було знову ж таки, вона з малою приїхала на цю квартиру, в якій робили ремонт. Але мені так запам'яталося більше, от іменно якась така вже наша зустріч, коли там пару днів не бачились, і ми так, вони з парку йдуть з одної сторони, я з другої, і мала від неї виривається, біжить мені на зустріч, такий маленький шкарлупутик, такий біжить зустрічати, там от, щоб обняти, ну якось так досить класно, круто. Хочете спільних дітей з Марією? Так. До речі, як Аня звертається до Віталія? Мишка. Хто мишка? Мишка. Чому так? А то така стара історія. Ми толком як тільки познайомились, він завжди в зал ходив, і я знайшла картинку в інтернеті, такий хомячок зі штангою. Поставила на заставку, коли він дзвонить. І мала, як бачила, вона каже: "Мама, мишка дзвонить". І так і в нас він залишився мишкою. Увага, питання. Ви впевнені, що ставитеся до доньки Марії як до своєї рідної? Так. Просто це дуже поширена ситуація, коли є одинока мама, і коли приходить чоловік в сім'ю, то він не завжди може сприйняти дитину. Ваша відповідь? Так. А якщо це виявиться, не зовсім правдою? Не знаю. А хочете впевнитись? Звісно. Ну, то давайте дізнаємося. Чесно відповів Віталій. Це правда. В першу чергу було для мене основне, щоб мужчина був не тільки як для мене мужчина, а відповідно і сприймав мою дитину як донечку, як щось наше спільне, а не окреме. Я рада. До речі, ви тут чесно не відповідали на 5 тисяч гривень. В наступному блоці 5 запитань і фіксована сума 15 тисяч гривень. Ви продовжуєте? Так. Добре. Дивіться, от ви зараз хочете побудувати стосунки з жінкою і ці стосунки до самої пенсії. Але вас збуджують інші нові жінки. Це було в минулому, я хочу це лишити в минулому. А вдасться? Думаю, так. Він змінився останнім часом. Ага. А які саме зміни ви помітили? Він став набагато більше часу проводити з, можна сказати, з сім'єю, тобто з Марією і з дитиною. Вони частіше почали до нас приходити разом. А ви в цей період зраджували Марії? Я не пригадую, думаю, що не було такого. Пригадуюсь. Я не пригадую, це як. Це для вас це щось таке звичайне, як вийшов на кухню води попити,
зрадити. І я не пам'ятаю, я ходив тоді воду пити чи не ходив, не пам'ятаю. Хороша відповідь. Ага. Не пригадую. Ні, ну це було вже давніше, там перемотати там 2-3 роки життя назад, і там от іменно в той період згадати якось. Не пам'ятаєте. В ході тесту ми задали Віталію це саме питання. І він також сказав «не пам'ятаю». І це правда. Та справа в тому, що в нього було настільки багато контактів та жінок, що він не виокремлює періоди, і тому дійсно щиро говорить, що не пам'ятає. А Марія, ви пам'ятаєте? Я? Були тоді підозри? Так, воно було десь раніше. Відповідно, десь в голові воно закрадається, а вдруг? Тоді я готовий поставити вам перше запитання другого блоку. Але, на мій погляд, краще, якщо його поставите ви. Тож, перше запитання другого блоку. Читайте. Правда, що протягом всього 2020 року ти зберігаєш мені вірність? Ваша відповідь? Так. Як ви вважаєте, правда? Хотілося б вірити. А якщо брехня? Що тоді? Все? Ну, напевно, що так. Будемо розмовляти а про те, щоб шанс? Все. Який другий? Ну, добре, 22-й шанс. Буде в 22-му році. Не дасте? Ні. Тоді сідайте там подалі. І ми дізнаємося, чи це правда. Тож, ваша відповідь? Так. Діана, вірите? Вірю. Чому? Ви намагалися його звабити, але він встояв? Боже, ні. А чому вірите? 2020 рік – рік змін великих. Ой, не кажіть. А ви як вважаєте? Мені здається, це правда. Давайте дізнаємось. Це правда. Повисло. Перші оплески. На це відреагували цікаво. Я казала, що йому повезло. Йому чи вам? Не знаю, тут, напевно, двом. Тому що, як і я не готова розривати стосунки, так і він мене не відпускає. Тому це для двох добре. Це гарний показник. Цілий рік вам не зраджував. Можливо, і більше. Можливо, і більше. Я переоцінив свої цінності, і воно не є настільки важливо в моєму житті. Скажіть, Марія, чи ви вірите в те, що Віталій – той чоловік, з яким ви хочете побудувати родину та, можливо, народити ще одну дитину? Ну, я не впевнена. Не впевнена? Не впевнена. Я відкрито говорила і Віталію. А чому ви не впевнені? Ну, не хочеться ще розчаровуватись. От нема в мене ще такого, що я бачу, що мій мужчина, от будуємо сім'ю. Чого не вистачає? Впевненості в ньому, впевненості в завтрашньому дні з ним, що він буде все ж таки зі мною, а не я народжу дитину, буду бавити, а він собі піде далі приключення шукати. Так, він же лише один рік у зав'язці. О. Не впевнений? Ні. А хочете впевнитись? Звісно. А що вам для цього потрібно? Щоб ви зачитали питання. Можливо, десь там знайдеться от те, що їй потрібно. Питання. Тоді я готовий поставити вам наступне питання. Ви готові відмовитися від сексу з іншими жінками заради того, щоб
створити родину з Марією. Задумався. Так. Так. Ну, давайте дізнаємось, чи це правда. Це правда. Попустило. От зараз я бачу картину, що людина дійсно готова до сім'ї, до відносин, до дітей. Мені на хвилинку відійти потрібно. А куди пішов Віталій? Не знаю. Здається, Віталій самоліквідувався. Він втік. Ну, а гроші? Кому віддати гроші? А я заберу, не переживайте. Миш-миш! А, Миша прийшла. Казала за Мишею пішов. О, іди сюди. Привіт! Як справи? Файно. Май тобі мишку маленьку. Бачиш? Так, як ти мишка. Тримай! Тримай сім'я. Ну, ми, напевно, вирішили для себе завершити на тому етапі, так як дізналися всі. В першу чергу доказав Маші, за чим я сюди прийшов, і що я щирий в своїх словах. Машка, ти не проти, що я стану командою такою, командою вашої сім'ї? Ні. Правда? Зайчико, ти будеш зі мною? Так, я буду з тобою. Ну, вдягай. Марія. Ну, так. Я вас вітаю. Дякую. Я дуже радий, що ви вирішили ті питання, які для вас були найголовнішими. Ви розумієте, що це тільки початок вашого щасливого подружнього життя. На цьому ваша участь, Віталій, у нашому проєкті завершена. Ви змогли довести серйозність своїх намірів та заробили 5 тисяч гривень. Дякую. Молодець. Вітаю. Наталя Єфремова, 40 років, місто Хмельницький. Наталя ніколи не займалася вихованням свого єдиного сина, адже майже 15 років провела за гральними автоматами. Сьогодні вона запевняє, що зав'язала. Але про масштаб збитків жінка вперше зізнається своїм рідним тільки у студії детектора брехні. Вітаю вас. Будь ласка, сідайте. Доброго вечора. Чому ви вирішили завітати до студії детектора брехні? Для того, аби налагодити відносини з своїм сином, попросити в нього вибачення. Я заслужила то, щоб мені не вірили. Давайте тоді познайомимося з тими, хто прийшов сьогодні підтримати вас. Я Ярослав, син Наталі. Світлана, подруга, кума. Про що йдеться? Чому мама має просити у вас вибачення в студії детектора брехні? Це дуже гарне запитання, і я був представлений сам собі. А де ж ви були? У мене були інші інтереси. На жаль, в Україні один час був гральний бізнес. І я навчилась грати.
в ігровий автомат. А, просто зазвичай залежні від гри – це чоловіки, а не жінки. Нонсенс. То ви прийшли довести, що більше до цього не повернетесь? Так, да, звичайно. Лукавить. А як взагалі ви розпочали це робити? З цікавості. Що це таке? Зайшла. Так, і скільки ви грали? На протязі 15 років. 15 років? Так. Да. Ви професійний гравець. Ну, в принципі, напевно, вже да. В студії детектора брехні ви можете заробити 100 тисяч гривень. В першому блоці 6 запитань і 5 тисяч гривень. Починаємо. Так. Ви дійсно шкодуєте, що через залежність від азарту пропустили дитинство свого сина? Так. Це правда. Скільки було сину, коли ви почали грати? Десь було років 8. Как бы я ж з дитинства видел його в казино, я видел, що вона там тусується. В дитинстві, коли мама була найбільше потрібна, на жаль, в мене не було ні часу, напевно, і бажання займатися дитиною, займатися його вихованням. І я хочу в дитини попросити пробачення. Я, як студент кафедри психології, я розумію, що мою маму турбує відчуття вини, яке не відпускає її. Тобі потрібно просто відпустити це. Це те, чому вас навчили на кафедрі психології, що отак взяв і відпустив проблему? Ну, не дуже так, але, на жаль, в дитинстві було все не так добре, але десь, може, мої погляди змінилися. А ви вдвох з сином жили, чи ще хтось з вами був? Чоловік? Чоловік просто, ну, поміняв свою родину на горілку. Тобто ми з ним розійшлися, Ярослав ще не народився. Хто займався вихованням вашого сина? Дитиною займалася бабушка, подарунки купляла бабушка. Я, благодаря бабушке, стільки раз був травмірований, що у мене зараз є невротизм. У мене дерганий глаз. А ви весь вільний час проводили в казино? Так. Да. А як у вас закінчувалися гроші? Ви не йшли додому? Ну, бувало, що йшла додому. Того, що не могла придумати, де їх взяти. Я готовий поставити друге запитання. Правда, що ви не програли мамину каблучку лише тому, що її не прийняли в ломбарді? Так, це правда. Це правда. Що за історія? Його просто не прийняли, низька проба. А так би бабусину каблучку програли. У мене вопросик. Я просто помню, у нас вдома була така коробочка з ювеліркою. Куди вона ісчезла, мені було, звісно, плівати, але до цього моменту. Ви зараз навмисне не відповідаєте на питання сина? І так вона завжди робить. Я просто відморажуюсь. Відморажуюсь – це хороший термін. Просто я хочу, щоб ти мені чесно сказала. Де вона? Шкатулочка там стоїть. Та й шкатулочку тут не бачу вже скільки років. Просто питання, чому вона боїться бути чесною? Рідному сину, який тебе бачить наскрізь, можна сказати чесно. Так де коштовності? В ломбарді. Вертай. Дитячий сад. Да. Уви, уви, к сожалению. Слухайте, а взагалі у вас залишилися вдома якісь коштовності? Да. Бабушкіне кольцо. Бабушкіне кольцо. Ну, а ще щось? Ну, в принципі, нет. Добре, хоч ювелірка, не органи, вже радує. Органи всі на місці.
Світлана, а ви коли дізналися про те, що ваша кума залежна від азартних ігор? Лет 10, мабуть, плюс-мінус. Як ви до цього поставилися? Агресивно, типа, зовсім плохая. Тобто, що з головою не в порядку. Тобто, вот, ну, я взагалі різкий чоловік. Хотілося треснути, скажімо так, по-свойськи такою. Морально, Наташа, перестань, успокойся. Подумай о сыне, там, подумай о маме. Ну, я сегодня понимаю, что эти слова не действуют на игроманов, но вообще на зависимых людей. Это не тот вариант. А вы позычали гроши на игровые автоматы? Буквально несколько раз, это было очень давно. Не такие большие суммы, и там что-то какая-то страшная история была, там такое вот, вот срочное сейчас. У меня там проблемы, мне там... Ну, они же все очень врут. У них же так фантазия работает, они же такое сплетают, такое вот это вот все-все-все нагромождение. Ну, так как я ее тоже очень много лет знаю и поняла, в чем проблема, то мне сказала Наташа, денег я тебе больше не дам. Увага, питання. Ви коли-небудь надавали інтимні послуги за гроші, аби заробити на гру в казино? Так. Це правда. Засуджуєте, матір? Да. Це не мається на увазі, ну, як проституція. Просто в мене було відношення з людиною, до якої, ну, не було ніяких почуттів. Я була з ним тільки заради грошей. Того, що я могла, ну, взяти в нього гроші на гру. Я, може, помиляюся, але, наскільки я розумію, інтимні послуги за гроші – це і є проституція. Ну, чи якось це по-іншому називається? Ні, по-іншому, що другої назви не придумали. Ну, то добре, то я правильно вас зрозумів. Як довго вони тривали? Роки три. Вона такі стосунки задовольняли. Скажіть, а ким ви працювали? Я колишній держслужбовець, працювала в міській раді. На якій посаді? Головний спеціаліст. Благоустрою? Так. Да. Я вибачаюсь, колишній? Ну, звичайно. А то ти зараз ні? Ну, то ж ні, звісно. Чому? Ярослав, ну ти, ну, знаєш, уже я ж звідти пішла. Я думав, ти там ще. О, які у вас близькі стосунки. Несподівано з'ясувалося, що син не знає, де працює мати. Як давно ви пішли з державної посади? Рік. Вже рік? Вже рік, так. Да. Свідомо пішла, тому що я зрозуміла, аби вийти з цього колапсу, треба вийти з зони комфорту. Того, що дуже було зручно отримувати кожен місяць зарплату і кожен місяць її майже всю програвати. Що мені ще відкриється? Це все-таки моя мать, я хочу знати її. Знаєш, мама повинна ставатися загадкою іноді, знаєш? Ізюмінка. В тебе цих ізюмінок в куличі задолбаєшся виковирювати. Я готовий поставити вам наступне питання. Увага, питання. Правда, що ви легко могли програти 10 тисяч гривень на день, знаючи, що вдома геть немає грошей? Да. Це правда. Ну, це вже в останні роки. Були програші і 10 тисяч, і 7 тисяч. Що значить, що вдома геть немає грошей? Ну, тобто, я чітко розуміла, що, ну, 100-200 гривень, а до зарплати ще дуже багато часу. Залазиться в кредитку, получаєш зарплату, закидаєш кредитні карти. І це безконечний процес. Потім десь щось виграєш. Ну, це ж не постійно програєш. Ну, як можна витратити 10 тисяч, розуміючи, що вдома немає грошей, не буде за що годувати дитину? Зависимість. Ви розумієте, коли в тому стані, а цей стан, я взагалі не знаю, як його можна описати словами. Тобто, взагалі втрачається почуття реальності.
почуття, ну, вартість грошей, воно взагалі нічого. Взагалі глушиться материнський інстинкт, ну, взагалі будь-які інстинкти. Людина стає просто неконтрольована. А ви колись рахували, скільки взагалі ви там виграли, програли? Яка сума пройшла через вас за весь цей час? Ні. Не рахували? Увага, питання. Правда, що на сьогодні ваш борг складає більше, ніж 200 тисяч гривень? Скільки? Да. Це правда. Серйозно? Шутки у мене такі. Детектор брехні підтвердив. Я максимально стараюсь не сприймати шокуючу новину. Ну, то треба вже сприймати речі такими, які вони є, навіть якщо вони вас лякають. То ваша одлякають. Матір винна 200 тисяч гривень. Ну, я в ужасі. Це ви кому винні таку суму? Банкам. Три боргу ще в банках, там сплачуючи проценти, можна ще протриматись. Тобто, ну, за несплату банки почали передавати справу колекторам. Головне зараз, в першу чергу, це виплачувати колекторам. Уже дзвонять на протяжении последних полгода. Як ви плануєте виплатити борг в 200 тисяч гривень? Я не знаю. Ну, реально, працюю на двох роботах, потихеньку сплачую. Ну, кінця края не видно. Де ви працюєте? На даний час у нас є кафе, а я там працюю піцейолей. Піца робить. А. Це одне, а по-друге, ми відкрили кіоск і торгуємо на базарі. Що продаєте? Продукти, да. Це рідна мати, я переживаю за неї. Все ж таки, яка-не-яка, вона все ж таки моя матір. Скільки на місяць можете віддавати на рахунок погашення боргу? Ну, на даний момент нисколько, по той причині, що я ще поки не працюю. Скільки я зараз вчуся на четвертому курсі. Просто я обично працюю на якихось підробітках, то зараз мені треба більш знайти на постійну роботу, щоб їй допомогти. Я сподіваюся, що Ярослав ще піде на роботу. Не за рік, не за два, за три роки ми погасимо цей борг. Я ж вже серце, не ж все це дуже швидко б'ється. Ти ще говорив, що ти не осознаєш того, що відбувається. Не, тепер вже осознаю. А коли прийшло усвідомлення, що ви залежні? Вже років 10 назад. І самотужки я не могла кинути. А чи зверталася по допомогу до лікарів? Ні. Познайомилась з психологом. Ну і людина сказала, що вона не береться лікувати ігроманів, ну і давати поради ігроманам, того, що якщо залежний від алкоголю, від нікотина, від наркотиків. Ну, такі залежності. Їх вже лікувати вміють. Як лікувати ігромана, ну, навіть... Тобто, перестань грати. Пойми, що це тобі не потрібно. Але все ж таки, завдяки Ярославу, я дуже вдячна йому. Я попала в общину. В церков. В церков, так. Да. І тільки завдяки тому, що я попала в таку атмосферу, я усвідомила про те, що треба негайно просто поставити хрест на цьому грехові. І тільки завдяки їм, їхнім, не знаю, підтримки, молитви, я змогла подолати цю залежність. І рік я, ну, реально не заходжу взагалі. То ви вже рік як кинули грати? Так. Да. Я рік не граю. Трошки брешеш, звісно. Да. Я вже більше як рік не граю. Так, а ну про що брешить ваша кума? А ну розказуй. Я думаю, що вона лукавить, лукавить. Згоден. Лукавить, дорогая. То да. Скільки вона не грає? 2-3 години? Ні, ну може з півроку, може трошки більше. Я за те, що вона в принципі десь лукавить, в плані то, що щось не договорює. Я готовий поставити вам останнє запитання першого блоку. Увага, питання. Якщо ви сьогодні виграєте гроші на детекторі брехні, то витратите їх на азартні ігри? Ні.
А, до речі, ви вірите? Хочу. Я теж дуже хочу вірити. Ну, я розумію, що ви хочете, а чи вірите? Скоріше, смятення. Я вірю. Давайте дізнаємося правду. Це правда. Фух, аж серце відлягло. Я зараз відповіла для себе на саме головне питання. Яке? Я перемогла цю залежність. Ви завершили перший блок, чесно відповіли на 6 запитань і заробили 5000 гривень. В наступному блоці 5 питань. І фіксована сума 15000 гривень. Продовжуємо? Знаєте, я починаю входити в той стан, який мені дуже знайомий і від якого я получаю задоволення. Знаєте, як в тебе є сума якась грошей, і ти можеш її подвоїти і потроїти. Ні, вона зараз повертається в ігру фактично. Чувство азарту з'явилось вже. Є чувство азарту? Адреналін. Чувство азарту – це металічний вкус во рту і приятная дрожь по телу. Это то физическое ощущение адреналина игры. И я зрозуміла, що я не хочу вертатися більше і ловити той кайф. Я забираю гроші, і я не хочу вертатися в той стан більше ніколи. Ярослав, вместе с тобой заработаем эти деньги и отдадим. Ярослав, підтримуєте маму в цьому рішенні? Так. Я прийняв вашу відповідь, але я хочу поставити вам останнє запитання. Незалежно від того, як ви на нього відповісте, ну, чи збрешете, чи скажете правду, це не буде зараховано. Але, ну, я хочу, аби воно сьогодні пролунало, бо для декого в цій студії воно важливе. Домовились? Да. Увага, питання. Правда, що ви вже рік не граєте в азартні ігри? Так, це правда. Це правда. І нехай вам буде соромно за те, що ви не вірите рідній людині. Я вірю їй, просто... Я вже чув. І хочу попросити всіх людей, які мають навіть думку спробувати зіграти, не починайте. Ну, того, що вороття, воно нормальне життя дуже важке, і не кожен може вернутися. Перед вами була велика спокуса. Але ж ви втримались, і це заслуговує на повагу. На мій погляд, це підтверджує те, що ви йдете вірним шляхом виправлення. Впевнений, що ви з усім впораєтесь. Дякую. Спасибо. На цьому ваша участь у проєкті «Детектор брехні» добігла кінця. Можете підійти до своєї групи підтримки. Дякую. Дитя в нього, да. Хороший, ну тобі хорошо, да. Дивіться за тиждень у «Детекторі брехні». У кожної родини є скелети в шкафу. Який фатальний вчинок прийомної матері занапастив життя доньці? От представ, пройшов 21 год, я до сих пор, от, як зараз. Це самозащита якась була. Поставила хрест, я все, короче, ти мені ніхто. От так. Що неможливо пробачити людям, які тебе виховали? Ви займалися сексом за гроші у віці 13 років. Так. Ви знали про це?
знала. Я скажу оце таке откровення. Та чи може виправити ситуацію звичайне каяття? Я прошу в неї пробачення. Я стаю на коліна. Ти така шлюха, як і твоя мати. Боже, через які випробування я прохожу? За що? Дивіться за тиждень на СТБ.